Сідайте, не виключайте. Зараз ми з вами ще будемо розбирати цю мелодію. Всім привіт, це Таня. Сьогодні ми з вами будемо розбирати одну з найбільш відомих, так званих, зимових мелодій. Це основна тема з фільму «Гаррі Поттер». Вона ж називається «Hedwig Theme». Той варіант, який я тільки що заграла, він звучить в темпі 70, а зараз ми з вами заграємо цю мелодію в темпі 40. Всі ноти, всі аплікатури, все, що вам знадобиться для вивчення цієї мелодії, ви можете дивитися прямо в цьому відео, або ви можете скачати на моєму Патреоні. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Той варіант, який я вам тільки що заграла, я його зробила спеціально для сопілки. Тобто, рідна тональність, яка використовується у фільмі, вона інша. Але на сопілці вона буде звучати трошечки боляче, бо вона значно вища. Другий момент в цій мелодії в тому, що вона, крім того, що має знаки приключі, рідні, вона ще має дуже багато випадкових знаків альтерації, які зустрічаються впродовж цієї мелодії. Це важко постійно переключатися між дієзами, бемолями і все це мати в голові, тому я заграла її в тональності до мажор з ноти мі. В оригіналі вона грається з ноти сі і має ось такі знаки приключі, десь тут з'явиться. Що я хотіла сказати стосовно цієї мелодії? Як ви вже мали помітити, я граю не лише звичайну аплікатуру, а маю ще декілька хитрих варіантів. Замість ось цієї позиції, яка називається мі бемоль або ре дієз, я використовую ось таке положення. Тобто тут в мене все закрито, ось тут, бачите, я відкриваю два пальці. Для чого я це роблю? По-перше, по мелодії логічніше в декількох місцях звучить саме така позиція, і нам не потрібно постійно ось, ну, робити якісь дивні рухи руками, якось ці пальці дуже логічно кладуться сюди. Звертаю вашу увагу, що ця позиція для ноти мі бемоль, вона актуальна лише у другій октаві. Давайте порівняємо, як звучить альтернативна аплікатура у першій октаві і другій, ви одразу зрозумієте. Щось не строїть, да? А у другій октаві ось, нормально вже. Майже, трошечки відхиляється, але не суттєво. Якщо у вас ідеальний слух, я перепрошую, якщо у вас не ідеальний слух, просто отримуйте задоволення і грайте ось таку позицію. Я використовую цю альтернативну позицію не всюди. В третій фразі є місце, де мі бемоль одразу переходить з другої октави в першу. І там логічніше заграти нормальну позицію, стандартну, яка є. Бачите, на початку фрази я зіграла альтернативну аплікатуру, а в кінці фрази вже класичну. Тож, використовуйте цю позицію, коли вона вам потрібна, не тільки в цій мелодії, в будь-якій іншій. Всі ноти для цієї мелодії, а також аплікатури є на моєму Патреоні. Приєднуйтесь і підтримайте сопілку не лише добрим словом, але й грошенятками. Буду вам дуже за це вдячна. Всі ноти вже є в цьому відео і ви можете навчатися тільки по ньому, абсолютно безкоштовно. Також я вас запрошую до мене на особисті заняття, які я проводжу онлайн у Скайпі. Ми можемо з вами розібратися лише в якійсь конкретній мелодії і якісь конкретні моменти з вашою технікою вирішувати. Вам не обов'язково бути суперпочатківцем. Або ви просто хочете навчитися грати з нуля, і тут я вам, звичайно, теж можу допомогти. А на цьому все. Дякую вам, любіть свою сопілку і до нових зустрічей. Всім пока!